Пан Сергій, ми зараз почули певну пропозицію заходу видання The Times артикулювало про те, що на які поступки, згідно їх логіки, може піти Україна. Отже, тобто фактично частина армії Сил оборони України буде знаходитися в Європі на базах НАТО, а частина західної зброї буде знаходитися на території України, щоб в разі ескалації вони могли швидко розгорнути сили. Як ви особисто ставитеся до подібних тез? Ну, власне, будь-який сценарій, який може призвести до того, що Росія капітулює або програє цю війну, Україна виграє у будь-якому форматі, звичайно, я ставлюся до цього позитивно. При цьому прекрасно ми розуміємо, що цей процес переговорний, якщо він буде відбуватися, він буде, звичайно, складним, але багато що залежить не лише від зусиль наших дипломатів, хоча треба віддати їм, звичайно, належне, а залежить від того, який сценарій розглядають на Заході. Якщо та формула, що Україна не має програти, все-таки перетворюється або вже перетворилася на формулу «Україна має перемогти», це одна справа. Якщо зупинилися на чомусь іншому, тоді ще, звичайно, треба боротися і надалі, бо ми прекрасно розуміємо, що Росія не може виграти цю війну, якби вона не намагалася, а допомогти, звичайно, на цьому плані має Захід. І цілком зрозуміло, що такий варіант, який сьогодні публікує відповідне видання, це лише один сценарій, який, ну, принаймні, поки що не наближений до якихось реалій. Тому, знаєте, ну, обговорювати це, як обговорювати певну літературу з фантастики. Поки що ми говоримо про те, що у нас відбувається на фронті, надзвичайно складна ситуація, і нам потрібна зброя. Нам потрібна технологічна зброя, високоточна зброя, нам потрібні протипіхотні міни, які пообіцяли Сполучені Штати для того, щоб зупинити ту ворожу навагу, яка сьогодні рухається у території України, ту орду, яка, бачите, на сьогодні, на жаль, але має тактичні успіхи. Пане Сергію, мені дуже важлива ваша думка з приводу зміненої ядерної доктрини Путіна і з приводу удару балістичною міжконтинентальною ракетою «Орєшнік» по Дніпру. Головне, от наскільки це серйозно загрозливо, чи перманентно такі будуть удари, і якою має бути реакція Заходу, вам слово. Якщо ми говоримо про можливі загрози, або більше, все-таки я наполягав на тому, що Путін багато в чому блефує, і Орєшниця може завтра перетворитися в кокошницю, або ще якісь інші вигадки цього хворого дідугана з бункера, це теж зрозуміло. З іншого боку, маємо зрозуміти, і наше суспільство має згадати, чим нам ще ворог не погрожував, і що він не використовував на території нашої держави під час цієї війни. Так, тактично ядерну зброю ще не використовував, хоча еквівалент того озброєння, тих ударів, які відбуваються фактично кожного дня, ну це маленькі ядерні бомби, єдине, що немає, слава Богу, радіації. І взагалі, якщо ми говоримо про такі речі, треба просто, наприклад, перегорнути радянський підручник з тактики, який говорить про, в тому числі, і тактичні ядерні удари по військах противника, і тоді можна подивитися, і все стає очевидним. Ну, наприклад, це мова йде там про ушкодження або ураження, так буде точніше, ураження відповідно танкової роти, там 10-12 танків для того, щоб створити перевагу, ну, наприклад, на батальйонному якомусь напрямку оборони, це якщо говорити суто про військову справу. Тобто ми прекрасно розуміємо, що, звичайно, у цього хворого дідугана є різні думки, але з військової точки зору я вважаю, що це не дасть жодної переваги в і зараз я можу говорити про удари там високоточної зброї Заходу. Ну, зараз ті ракети вже всі пам'ятають, знають на пам'ять, і Атакамс, і Скальп, і Шторм Шедоу. Можливо, колись будуть німецькі Тауруси, на що дуже сподіваюся. Я оптиміст, хоча стриманий, але сподіваюся. То в будь-якому разі ми розуміємо, ці превентивні удари по больових точках Російської Федерації, вони будуть відчутними. Я зараз не кажу, не дивитися зараз, наприклад, про лише литовище військові. Це номер один, зрозуміло. Я би додав сюди обов'язково ще об'єкти енергетичної інфраструктури. Тоді все стане. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тоді блекаути, вони зіграють проти російської оборонки, відповідно, зменшується ресурс російської армії у боротьбі проти української армії. Ми розуміємо, що це суттєво допомогло нам в будь-якому разі. Не оглядаючись на те, що там будуть говорити про міжнародні конвенції, про цивільне населення, як це робить недолуга Організація Об'єднаних Націй, для мене росіяни, усі, які є,
і вимагають продовження війни. І ті, що там про перемовини говорять сьогодні, в тому числі, але не хочуть відступати з наших земель, вони є цивільними окупантами, з цього треба виходити. Вони мають все відчувати те, що відчуваємо сьогодні ми. А для боротьби з Росією, знаєте, ну, на мій погляд, сьогодні всі методи і способи вони мають використовуватися, виключно всі. Пане Сергію, як ви оцінюєте заяву посла Туреччини в Україні про те, що якби не Туреччина, то російський десант висадився в Одесі, ну і вона б окупувала значну частину області. Як ви оцінюєте ці заяви? Ну, власне, давайте говорити про те, що подякуємо Туреччині, що вона виконала відповідну міжнародну конвенцію, міжнародні договори і не запустила той флот. Я прекрасно розумію, що нам було не просто важко, а надзвичайно складно у тій ситуації. Туреччина виконала свій обов'язок, тому що ми розуміємо, що від неї багато що залежало. Але я думаю, вона не могла не виконати. Чому? Ну, тому що вона є членом НАТО, і тому що Ердоган завжди торгується. Він в цьому плані теж прекрасно споглядає на тимчасово окупований український Крим, де, на мій погляд, має свої економічні інтереси, і не лише в Криму, в нашому, по Україні взагалі. Тому виконав, слава Богу, молодець. Тому, звичайно, ще раз кажу, було би складно. Я не хочу розповідати, що ми б обов'язково відстояли Одесу і так далі. Ми це зробили тоді ще у 22-му році і, власне, будемо робити і надалі. І ще раз кажу, Ердоган молодець, виконав те, що мав зробити. Пане Сергію, зустріч Ердогана з Рютте, і тут ключовий момент, можливо, нам треба сильніше допрацювати з Туреччиною, щоб вона була максимально нашим союзником. Ми розуміємо про особливі відносини між Російською Федерацією та Туреччиною, особливо візит Ердогана в Казань на цей саміт, там, коли вели себе просто жахливо генсек ООН, який цілувався з диктатором, вам слово. Ну, власне, два підстаркуватих діда цілуються. Знаєте, нічого дивного в нашому бентежному світі немає. Я вже цьому точно не здивувався. Що стосується Туреччини, то давайте згадаємо, чим закінчився цей саміт в Казані для Туреччини. Пшиком, нічим, насправді. Ердоган, можливо, в даній ситуації переграв сам себе. Ну, це його проблеми, як кажуть. В будь-якому разі, звичайно, працювати з ним треба. Я думаю, що пан Рютте, який є палким прихильником нашої держави, хоча дуже часто посада вже визначає, скажімо так, і певну поведінку. Сьогодні він, можливо, більш стриманіший політично, ніж це було на посаді прем'єр-міністра Нідерландів. В будь-якому разі, я думаю, що пан Рютте буде передавати Туреччині відповідні сигнали від інших країн НАТО. Я зараз не хочу брати там до уваги, звичайно, ну, в плані того, що я їх не люблю, чесно кажучи, це мова йде про Угорщину. Там зовсім інша історія, це тема окремої розмови. Але в будь-якому разі, я думаю, що якісь певні пропозиції Ердогану будуть. Власне, ми розуміємо, що це османи, з ними треба теж поторгуватися. І всі засоби, всі методи, в тому числі і політичні якісь смаколики, ну, нехай вони будуть. Головне, щоб Росія програла в цій війні, нам надали допомогу і настав той самий довгоочікуваний мир, про який ми усі без винятку мріємо. Пане Сергію, фінальне запитання. Генерал Залужний на цьому тижні дуже важливу цитату сказав, я зараз зацитую, про те, що розпочалася Третя світова війна, але світ цього не розуміє, що північно-корейські війська воюють проти України, що Росія використовує іранську зброю і з китайськими запчастинами. Отже, Китай, Іран, Північна Корея, Росія – це війзла, яка воює сьогодні, яка сьогодні розпочала Третю світову війну. Але Захід цього не відчуває. Як ви це оцінюєте? Вам слово. Ви знаєте, мені важко тут з генералом Залужним посперечатися. Він абсолютно озвучив ті речі, які є очевидними. Добре, що сьогодні це лунає з уст вже надзвичайно повноважного посла України у Британії. Це сигнали не для українців. Ми давно вже тут воюємо, нам ця Третя світова, ми розуміємо, що вона відбувається. Це проти нас летять ці шахеди іранські, північнокорейці десь там на підході, як кажуть, і так далі, тому подібне. Ну, власне, ракети північнокорейські летять по Україні. Я думаю, що це серйозний дуже сигнал від держави Україна,
через пана Залужного для світової спільноти. Досить гратися, перепрошую, у пісочниці. Треба вилазити, виходити і допомагати максимально Україні. Інакше буде бідося. Бідося така, що, перепрошую, якісь дикі російські орди можуть знову бігати або скакати на конях, я образно кажу, по Парижу і кричати «бістро-бістро». Ну, я думаю, що французи цього точно не хочуть, і Макрон це розуміє, ми бачимо по його діях. Сподіваюся, всі інші це теж зрозуміють. Пане Сергію, дякуємо вам щиро за ваш аналіз. Сергій Бер...